На вході до берлінського будинку економіки десятки журналістів. Цей бізнес-форум німці та українці започаткували ще 5 років тому. Утім, жодного разу Захід не викликав такого інтересу, як сьогодні. Почесні гості, український прем'єр та німецький канцлер приходять на форум разом і урочисто його відкривають. Олаф Шольц обіцяє, німці будуть підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, як під час війни, так і після її завершення. Бо відбудова нашої країни стане справжнім викликом для західних партнерів. Вже зараз ясно, що відбудова України буде завданням поколінь. Жодна країна, жодний донор чи міжнародна організація не впорається з цим самотужки. Тому вже зараз важливо визначити пріоритетні напрямки цього процесу. Масштаби окреслює український прем'єр. Експерти вже оцінили завдані нашій країні збитки у 350 мільярдів доларів. І це станом на червень. Денис Шмигаль закликає німців інвестувати, щоб допомогти Україні і оживити власну економіку. Наше велике відновлення стане бустером для економіки Європи. Бустером, трампліном, прискорювачем, каталізатором, як хочемо, може це називати, але я в цьому переконаний. План відновлення України – це не про те, як повернути все назад, це про те, як рухатися спільно вперед. І в процесі нашої трансформації відкриються абсолютно неймовірні можливості для європейського бізнесу. План відбудови за зразком плану Маршала вже розробили німецькі експерти. Півсотні провідних фахівців підготували досьє з пропозиціями для потенційних інвесторів. Модернізувати Україну будуть за лекалами Євросоюзу. При відбудові України ми матимемо на увазі майбутнє членство України в ЄС, тобто логістичний та транспортний сектор, транспортну інфраструктуру. Ми модернізуватимемо так, щоб Україна була повністю пов'язана з внутрішнім ринком ЄС. Пообіцяла Німеччина екстрену допомогу, щоб допомогти Україні хоч трохи мінімізувати наслідки російських ударів по енергетичній інфраструктурі. Мова йде про трансформатори, генератори та обладнання для очищення води. Тетяна Луно, В'ячеслав Фролов. Подробиці Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон». Єдині новини.